жодної загальної мобілізації населення у Рівному поки не відбувається. Про це під час спеціальної наради з питань підготовки міста до можливих бойових дій повідомив міський військовий комісар Михайло Твердохліб. Втім, від понеділка в обласному центрі проводитимуть заходи для перевірки та уточнень списків військовозобов'язаних громадян, транспортних засобів, що можуть бути використані у військовий час, та налагодження роботи системи оповіщення населення. Міський голова Рівного Володимир Хомко вже підписав відповідне розпорядження та звернувся до керівників підприємств, установ та організацій незалежно від підпорядкування та форм власності. В термін до 7 березня 2014 року уточнити облікові дані військовозобов'язаних, списки відібраних машин і водіїв, визначити дійсний технічний стан наявних транспортних засобів та надати до військового комісаріату список військовозобов'язаних, списки відібраних машин і водіїв, відомість наявності та технічного стану транспортних засобів, списки керівного складу підприємств, з вказанням адрес та телефонів. Після проведення повного обліку транспортних засобів та військовозобов'язаних відбудеться контрольне оповіщення. Вже від обіду понеділка дільниці оповіщення військовозобов'язаних запрацювали на базі житлово-комунальних підприємств обласного центру. В ЖЕКи звертатися тільки громадянам, яким виповнилось 50 років і більше, які не працюють і мають можливість і бажання надати допомогу в проведенні оповіщення. Це ті люди, які будуть ходити по підприємствах, по будівлях і проводити оповіщення. В той же час усім військовозобов'язаним для уточнення своїх персональних даних звертатися до дільниць оповіщення треба за 2-3 дні. Для того, щоб при оголошенні контрольного оповіщення ЖЕК вже мав дані, що ця людина дійсно знаходиться на місці, і тоді відпаде необхідність бігти додому, оповіщати його по місцю проживання чи роботи. Що ж до оголошення загальної мобілізації, і військові, і міські чиновники закликали зберігати спокій. Поки що її немає. Вона буде оголошена лише після відповідного наказу виконувача обов'язків президента України. Окрім цього, учасники спеціальної наради вислухали і представників ключових підприємств, що забезпечують життєдіяльність Рівного. Ввели по місту Рівному додаткові бригади наших оперативно-виїзних бригад для міста, для того, щоб могли оперативно реагувати на всякі аварійні відключення. Це на день і на ніч будуть по дві такі бригади з технікою працювати. Ми зараз збільшили кількість оглядів тих підстанцій, від яких залежить нормальне функціонування всього міста Рівного. Таких об'єктів є біля Рівного 4. Це підстанції Південна, Західна, Східна і Радіозавод. Без збоїв в обласному центрі відбувається також подача газу та води. Газопостачання Рівного та Рівненської області є безперервним і безперебійним. Водопостачання цілодобово без проблем. З вчорашнього дня посилено охорону на Горбакові. Виставлена міліцейська охорона, наряд із двох осіб, додаток до нашої охорони. Сьогоднішнього дня посилено, подвоєно весь персонал на водопровідних насосних станціях і на ГКНС, на очисних спорудах. Про готовність працювати наповну у критичний час оголосили також транспортні, шляхово-експлуатаційні та підприємства теплопостачання. Працює 4 автомобільні виїзні бригади круглодобово. Проблем з теплопостачанням немає. Об'єкти, які знаходяться без охорони, це наші центральні теплові пункти, там є обхідники, нічний період, ті 4 машини патрулюють. За інформацією правоохоронців, криміногенна ситуація в обласному центрі поки стабільна і жодної паніки серед населення немає. Місто, як і раніше, патрулюють спільні бригади міліціонерів, воїнів-афганців та громадських активістів. Конфліктів немає. За ніч, як було в нас 30 повідомлень, падало до 9 повідомлень. На сьогоднішній день ми реєструємо 10-15 за ніч повідомлень. Такі повідомлення, які дрібні. Контрольованою наразі є і протипожежна ситуація у місті. Крім того, у Рівному вже найближчим часом проведуть додаткову перевірку усіх бомбосховищ. Їх в обласному центрі нині є близько 200. Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».